сьогодні багряна, оксамитова, меланхолійна пора року, а ще вона дуже творча, бо хочеться залишити на згадку те осіннє тепло, ті листочки, які падають, і, звичайно ж, показати їх у творчих художніх роботах. Сьогодні в нашої студії прийшов Валентин Назаренко, художник, і ми сьогодні будемо малювати осінь. Да, попробуємо сьогодні рисувати осінь. Будемо використовувати інтересну техніку з використанням воскових мілочків і масляних жирових мілочків. Це як наподобие техніки гратаж. Цікава техніка. Це що таке? Спочатку ми будемо робити от цими от восковими, які більш тверді, мілкі, робити яркую підкладку. У нас може вийти от такі от, є приклади, як викраски. Делается сначала светлая подкладочка, и потом сверху будем наносить уже масляными мелочками. И потом вот можно будет сошкрябывать разными такими предметами ножики, какие-то шкребучки, и оно красиво будет, яркие контрастные цвета получаться. Хочется, чтобы было просто надзвичайно гарно, чтобы так, как на улице, вот так, как зараз листья падает. Воно таких соковитих відтінків, червоний, оранжевий, зелені, ще багато, зелених. Ну, тобто хочеться отакі контрасти в себе залишити і на папері. Вийде? Вийде. Давайте будемо спробувати. Так, ну давайте будемо пробувати. Спочатку беремо зелений олівець. Зелений олівець беремо і наносимо його. В яких-то містах ми будемо просто робити, де-то зелені дерев'я у нас буде, і ми просто закрашуємо зеленим. Так. Ну, я, щоб не, щоб було зручніше, я отак от теж зроблю, так? Зелений. Так. Салатовий беремо, так? Да, теж він дуже яркий, хороший. Я от можу даже нам же треба, одразу якось намітити, що ми де малюємо. Тобто розподілити. Я вже в голові у себе одразу держу рисунок, тому я намічаю, можна потім уже зверху намічати. Так. Вам могу предложить какой-то сделать рисунок. Ну, я теж буду в голові тримати. Хорошо. Добре. А там уже как получится, там уже вийде. Так. Все, поїхали, малюємо. Да. Ну, для того, щоб ми почали одразу малювати, нам потрібно знати, з чого ми починаємо і який в голові у нас залишається малюнок. Я от думаю делать речку, камыши. І для камышей, для трави, наприклад, можна делать траву більш жовтувату, якусь оранжеву, охристу, тобто вже немножко посохшу, може бути, і в перемішку з зелененькою травичкою. А мені хочеться намалювати парк, дерева, листя і ще, можливо, ті дерева, які стоять зелені, які вже почали темнішати і на яких листочках, з яких вже починають опадати. А яка-небудь архітектурна буде ли там сооружение? Хочеться просто, щоб там були такі для прогулянок, можливо, місця. Улиці. Так, ну не знаю, можливо, дорожки, цікаві бесідки. Оце хотілося б так, а тому що не хочеться отакий от урбаністичний стиль зробити в своїй роботі. Більше хочеться таку паркову ближе зону. Природі більше, до ближе відпочинку, так. Тому треба одразу якось намітити, можливо, тут, десь будуть доріжки, де можна ходити і гуляти людям. Так, далі дерев'я можна робити оранжеві. Да, немножко какие-то перемешку, оранжевые, желтые. Это мы делаем только лишь подкладку, которая будет на самом нижнем слою. И потом мы будем сверху накладывать уже другие, более темные слои. И потом прошкарябывать их. Ну, я не знаю, правда, что оно выйдет. Так якось не зрозуміло поки що. И коли малюємо, то мы еще не знаем, что выйдет насправді. Да, это как такая интрига получается, тайна, которую потом постепенно будем открывать, как кладоискатели. Можливо, так. Такими олівцями, ось такими пастельними. Это восковые мелки, да, они, если их можно применять еще в акварели и, например, делать какие-то мелкие детали, и когда акварелью краской вы ложите, то они просто расходятся, и там не остается краска, и остаются такие яркие красивые цвета. Вот, кстати, можно будет даже попробовать. Я тут специально оставлю место, которое будет чистая бумага. Я потом возьму с помощью акварельных мелков, уже акварельные мелки есть тоже у нас. И попробовать можно будет речку сделать. А я, можливо, тут лавку якусь поставила. Ага, ну, така, хорошо. Яка в парку стоїть. Какая по цвету? Для відпочинку. Я, ну, думаю, коричнева. Ні, давайте коричневу будемо в кінці накладувати, ага. А зараз якийсь світлий цвіт, а ми потім потім ще можна буде. Ну, ось нехай вона тут буде стояти, наприклад. Прошкарябуваємо, потім просто її відкроємо. Так. Треба ще знати, як же вона тут у нас може бути розташованою, так? І це вже потім зробити. Хорошо втираем эти восковые мелочки, чтобы они хорошо перекрывали бумагу у нас.
чтобы потом, когда будем шкалябывать, они у нас давали этот цвет яркий, насыщенный, красивый. А вот масляными мелками, когда будем наносить, уже будет легче. Они будут более такие уже скользить хорошо по этим цветам. Валентин, ну я знаю, что вчера и позавчера вы часу не гаяли. Да, да, всех поздравляю с Днем города, который недавно у нас прошел. Вот, выступали с нашей школой номер 2, с картинами, рисовали детки, вот. Красивое шествие участвовали, весь город был очень красивый карнавал. Неймоверно. Хочу передать художественной школе номер 2, 4 Г, 3 Б класс. А вы еще и писали шаржи. Да, потом уже в конце. Это взагалі, наскільки вам вдалося передати основні риси характеру тих людей, які приходили до вас? Були довольні, були щасливі, дуже настроєння. Не було таких? Таких становиться все менше і менше. Видно, мастерство росте і росте. Так. Вот, так что все хорошо, только, конечно, на набережной было немножко чуть прохладненько, ветерочек. Уже ну, осень, так, уже да, потроху да, видно, надо, что уже стає осень. Это надо так учитывать, конечно. Угу. Так, я зараз, знаете, что еще зроблю? Поки вы малюете, ну я, звичайно, теж, але хочеться показати ті роботи, які з'явилися цього року у вас. Да. Дуже гарні пейзажі, швидко зроблені акварельними фарбами. Классный просто. Это вот, кстати, в этой работе есть места, которые использовались восковые мелочки. Вот именно тот случай, когда я показываю вам, вот есть восковый мелочек и акварель, да, и он, получается, у нас не закрашивается. Угу. И такой цвета красивый получается, смешанная техника. Гарні такі соковиті кольори, і позаду багато є розмитих фарб, виглядає соковито і дуже легко ця робота. Ну, така як повинно бути, це ж акварель. Да, она такая, а где это? Что это за место такое? Тут это, люди отдыхают. Да, это была такая возможность. Ви поїхали відпочивати і все це занотували. Клас. Да. Супер. А подивіться, такі дерева, одразу видно, що дерево вже старе, такі от гілочки в нього, і там відпочивальники. Сосни красиві, да, та от річка, верні, навіть котлован, верні, вирити, дуже красиво. Дуже гарно. Так, я зараз іще покажу, дивіться, річка, травичка тут. Угу. Теж видно, это уже що на орілі, камиші. Оріль. Ой, дуже да, моя любима, одна із тем. Угу. Свіжі такі роботи, у вас так багато з'являється зараз робіт свіжих, ну клас. Да, от, кстати, зараз виставки є, всеукраїнська виставка «Союз художників», це напротив нашої гостиниці «Парус», там є моя робота, ескіз виставляється на всеукраїнській виставці. Приглашаю, можете посмотреть. Также у нас открылась выставка в городе «Дом искусства». Это на Философской улице, бывший Красногвардейский кинотеатр. Тоже там принимаю участие. Там много художников наших днепропетровских выступает со своими работами, которые очень красиво, интересно. Тоже приглашаю вас на выставку эту. Дуже классно, что есть такая возможность сейчас выставлять свои работы художникам. Художников у нас в городе достаточно. И с багатьма из них мы уже вас знакомили. И, справді, те люди, которые достойны, они мають таку можливість виставити свої роботи. Ну, це ще не дописано до кінця, так, робота? Не завершена? Да, це от бувають такі моменти. Большой ліст, взяті основні цвіта, основне состояние цієї природи, і вже мелкі деталі, рассчитані на доділку потім вдома, там, може, по пам'яті, по представленню, по фотографії. Класно. А з чого ви починаєте? От коли отак бачиш уже роботу, і кажуть, швидко треба занотувати, поки є стан природи, бо він змінюється кожні 15 хвилин. Ну, вот я лично начинаю всегда, чаще всего, это с заднего дальнего плана, в данном случае это небо. И вот небо тоже очень часто резко бывает меняется, очень быстро, в течение 10-15 минут уже облака сменились, а солнце по-другому светит, поэтому вот небо, оно одно из главных, и потом уже внизу дальние планы более синеватые, которые скрыты из-за большим слоем воздуха, придается поэтому немножко воздушная перспектива через синеватые цвета.
І от. Стає така от робота. А я знаю художників, які приїжджають на місце, наприклад, так, бачать зранку роботу, занотували її, записали, потім вибід змінилися, їм теж подобається, а ввечері вже сонце почало заходити, да. І вони теж залишаються. І отак дуже швидко пишуть робіт з одного місця. Так, і так класно, і так гарно, і сонце, і дерева, і тіні починають падати, і справді все інакше виглядає. В природе очень быстро это меняется, на пленэр это на природе, если рисовать, да, это очень быстро меняется, надо быстро это все делать, захватывать, впечатление это передавать. Это еще Клод Мане, да, и открыл новый стиль импрессион, впечатление, когда раньше люди не воспринимали то, что писалось на природе, казалось, такие мазки разнообразные, ничего не понятно, что написано. На работы лучше всего смотреть тогда сдалека, когда есть оптическое смешение разных цветов. Вот, и, но зато очень красиво передается ощущение природы, воздуха, света в природе, отражения разные, рефлексы. Это очень красиво. Справді, от ті художники, які в той час справді були відкриті, вони зробили переворот в живопису, тому що раніше темні були роботи переважно. Да. А тут якраз з'явилося світло, з'явились інші фарби, і люди почали дивитись із задоволенням передавати інші стани. Ну от ви знаєте, ми даже думаємо, що дійсно не некоторые работы раньше были в основном темные, но на самом деле за счет большого времени эти работы до нас дошли, уже они потемнели. А, они там лак, можно. Да, лак. Угу. Например, многие работы, даже у них название такое, там, «Ночной дозор», скажем, как у Рембрандта, потому что она была темная. Какие-то еще работы, там, какие-то «Ночь-ночь». А потом, когда высветляют, снимают верхний слой, там, например, у Рембрандта «Ночной дозор», там есть предположение, что эта работа висела над камином, немножко на ней копоть закоптила, угу. Работа, и она потемнела. Когда отмыли, и уже получилось она более светлая, и уже, скорее всего, даже днем, что это дело происходит, все. Но название осталось как бы еще по-старому. Угу. Вот. И вот часто такие старые работы, на самом деле, они очень яркие. Вот реставрировали недавно в Сикстинской капелле Микеланджело стенки, известные его потолки, которые он делал. И тоже яркие цвета получились, несмотря на то, что это фреска. В принципе, фреска, она долго держится. Угу. А ви бачите, як справді через багато років, через тисячоліття відкриваються нові роботи у нас, да. І ми їх починаємо бачити зараз новітніми технологіями, ми можемо бачити їх зовсім інакше. Да, конечно, это очень интересно. Бывает, что с помощью рентгена просвечивают работы, что скрывается за следующим слоем. Многие художники накладывали одни работы на других, написали сверху, и можно прослеживать, какие там были до того, как не то, что мы видим, а то, что там скрывается за этой работой, как мастер композицию переделал, может быть, улучшал, какую-то фигуру убирал. Это очень интересно, такие доследовательские работы делают люди, которые работают в музеях. Вам доводилося отак бачити вже роботу, коли вона відреставрована? Тобто, зараз, благодаря телевидению, інтернету, це все можна дуже легко. Ага, ну я маю на увазі наживо, бо ви ж ще вчитесь. Тобто я так відкрию ще ті таємниці, бо я знаю, що ви не лише ви вже художник і немає, як то кажуть, такого досконалого часу, коли можна зупинитися, а весь час працюєте і довершуєте свою майстерність. Во Львові ще ж є відділення, зв'язане з реставраціями. Там, угу. Да, можна побачити роботи, які роблять майстери по реставрації. Книги старинні, якраз у вас картини. Є доступ до цього. Да. З навчанням це якось пов'язане? Вам доводиться їздити, дивитись? Ні. У мене графічний дизайн, інше, виходить, відділення, і немножко з цим не зв'язано. Так, ясно. Так, вам уже можно делать масляными теперь. Мені тепер масляними. Мягкими. Да, я уже начал масляными. Так, это вот с левой стороны, более мягкие. Да, вот можно какие-то более темные, какие хотите цвета накладывать. И потом сверху отшкарябывать. Я все заберу. Хорошо. Я вот себе оставил немножко места, беленький лист бумаги, который у нас будет потом с акварельными карандашами закрашиваться. И можно будет увидеть, как у нас прокладывается акварель между этими мелками и не закрашивается. Класно. Мені дуже подобається працювати такими шарами, але мені здається, що тут ще треба зараз чогось ще додати, чогось не вистачає. Оцими пастельними олівцями, отакими, що ви сказали, ними вже олійні олівці, так? Ними вже можна робити контури, так?
Чи ні? Нет, контур, если темный, то да. А контур я думал, что вот прошкарябывать. Вот смотрите, вот, например, я здесь темные цвета, и потом, вот так вот прошкарябывая, получается, можно делать контур. А, ось як. Тобто навпаки, від темнішого до світлішого. Да, у нас світлий, світлий у нас внизу, і коли я знімаю цей верхній слой, у нас відкривається нижній, більш яркий, такий красивий. І от на контрасті дуже красиво, ярка робота виглядить. Так, добре. А не знаю, але я хочу спробувати трошки інакше зробити. Завжди хочеться, знаєте, маючи уявлення про техніку, хочеться додати чогось ще свого. Ну це ж творчість, правда? Звісно. Ми ж можемо... В будь-якому випадку не можна себе в творчості не треба обмежувати. Рамки, да, ставити. Треба писати так, як хочеться, за покликом. Так, і можна ще додати, можливо, зелені. Коричневый есть, можно тоже его использовать. Деякі тут будут дерева. А их можно растушевывать, чи ні? Да, да, можно. По идее, даже если использовать растворитель какой-нибудь, там, или пенен, или вайтспирит, какие-то такие для красок, для, то они даже растворяются растворителем. Ну, а чему назвали их олейными? Ну, потому что у них масло есть в составе. И есть рассыпчатая пастель, которая рассыпается, крошится, ее надо фиксировать. А это с маслом подмешивается, она сама высыхает на бумаге, не раскрошивается, что очень хорошо. И высыхая, долго держится. Очень насыщенные цвета получаются, красивая такая техника. Да. Спробуємо ще так зробити. Я пропоную приєднуватись до нас, якщо у вас є така можливість, бо творчий процес – це дуже добре. Він надає людині крила. Я так завжди вважала, думаю, що ви зі мною погодитесь. Чи ні? Конечно. Без крил. Всегда окрыленный, всегда все интересно вокруг окружающей среды. Никогда не будет плохого настроения. Всегда только хорошее, веселое, несмотря ни на какую погоду. Сейчас хороший, прекрасный Никита только еще раз поддерживает хорошее настроение. И тут хочется только такими яркими красками, цветами делать работы. И справді не дарма зараз існує багато технік, пов'язаних з арт-терапією, наприклад, живопис. Да. І те, що у вас є наболіло, наприклад, так, ви можете все це вымалювати, зробити якусь роботу. Да, бывает, что человек накапливается, и тяжело ему либо высказать словами, ну, это чаще может у детей такое быть. Бывает, и взрослые, конечно, тоже не могут поделиться, а через арт-терапию, через изображение, как-то подсознание, может быть, выплескивается чисто эмоции, которые были сдерживали человека. Он, во-первых, о себе заявляет миру, часто бывает это необходимо людям. Вот. А і ще й відкриваються ж нові таланти. Можливо, ніколи людина не малювала, ну в дитинстві тільки, так? Переважно ми ж малюємо в дитинстві. Потім забуваємо про те, що колись вміли малювати, якщо не обрали собі таку спеціальність. І все, і можна сказати, що ми загубили свій талант. Треба пробувати. Ну, от є, да, от приходять, бувають такі мами, приводять дітей, і от не розуміють, а чим, скажіть, де це, як це приміниться в житті, от вміння рисувати, а чого рисувати, як це можна приміти? Бывает, что не видят. И вот можно прямо целую лекцию прочитать, как это, для чего это нужно, как это можно применить. Я думаю, что эти мамы потом с удовольствием сами будут начинать рисовать. А трошки расскажите, вот как вы бачите это, где можно применить свои навычки малювания? Мы уже с вами говорили сегодня, что это уже даже, во-первых, поднимает настроение, да, у человека. Так, это безперечно. Раз. Второй, человек себя может выразить, сказать о себе, о своих проблемах, которые у него наболели, или что-то там как-то показать свои внутренние чувства. Два, да? Но это еще не, если не брать, например, таких профессиональных качеств, которые потом в дальнейшем можно и применять как профессионал, зарабатывать на этом деньги, тоже рисуя шаржи, портреты, картины продавая и делать заказы, выставляться в галереях. Это... А скажите, это возможно, если нет освіти художньої? Если вы пришли, научились малювати и просто малюете для себя, чи можете вы потом заявить про себя как художник? Можно, конечно, естественно. Бывали такие выпадки у вашему житті? Чи вы встречали много таких людей?
Ну, в истории есть такие люди, конечно, которые самоучки, сами себе рисуют, а потом какая-то работник галереи видит человек, который все время рисует по-своему свои картинки, и потом его начинают раскручивать, продавать за большие деньги. Много таких случаев в истории, да, когда люди, не думая об этом, и их потом начинают, ну, уже кто-то на этом зарабатывает деньги, угу. окружающие тоже. Вот, и художнику. Валентин, я не знаю, дивіться. От мені, так, прекрасно, мені хотілося зобразити якийсь такий фантазійний парк. А от інтересно, якщо зараз там ще прошкрябувати кору, наприклад, на дереві, буде ли це красиво? От можете спробувати які-небудь прошкрябувати якими-то вещами. От можна травку зверху положити. Травичку, да, хочеться мені, так. Коричневу, оранжевую, може бути. Нехай ще тут одне буде дерево, так? О, я да, просто тут подумала, що буде ще краще. От зараз композиція називається так називаємо композиція закрита. Це коли у нас лева справа, як куліси виходить, як шторки, да, для композиції. Бачите, закрита. Я того не знаючи, намалювала закриту композицію. Да, правильно. Ось так. Можна так малювати, писати щось, а потім ходити до психотерапевтів чи арт-терапевтів, дізнаватися, що з вами, чи все добре, чи ви на вірному шляху, наприклад, так? Самі, да, розберетеся. Я думаю, що ще все нормально. Ще й навчите терапевтів. Так. Ну і травичку, звичайно, треба ще тут дописати. Нехай вона ще тут буде у нас. Тут у вас травичка, у вас що? Так, ну от я все хочу забити, щоб лучше бумага забивалась. У нас така акварельна бумага, большая, пористая, большое зерно. І хочеться, щоб глубже проникала краска, цвіт наших карандашів, щоб потім, от, коли процарапуваю, у нас получались такі красиві, яркі цвіта. Це дуже цікаво. Я тут, кстати, применил ще і акварельний мілочок уже на речці. Тобто водичкою его. Трошки треба ще домалювати, так? Часу у нас не так багато залишається. Валентин, нам треба вже показати, що ми зробили на зараз, так? Угу. Але, бачите, тут ще поки що тільки намальовки. А от я, наприклад, хотіла ще тут зробити ще лаву таку широку, можливо, ага. велику якусь отут посередині. Угу. І я думаю, що... В перспективі. Що, так, її десь якось треба розмістити. Оце те, що в мене... Оце, да. Це вона. Тепер можна... Так. Мілочки, мабуть, краще пастельні. Можливо, треба темніші? Так, да. Давайте, uh-huh. може, чорним. Чорний можна, так. У нас якраз контраст такий вийде, світлий uh-huh. з жовтим. Так, ось такі в неї будуть uh-huh. ножки. Ніжки. І отак вона у нас буде розташована, ось ця лава. Так. Uh-huh. Так, ми її тут так, зобразили. І коричневим можна цвітом. І коричневим ще хочеться додати. От зверху угу. проложити досточки, да? Ну, щоб видно було так, що це ж лава тут у нас, що тут можна сидіти. І якусь доріжку тут ще можна, декілька доріжок А це хорошо зробити з допомогою листів, наприклад, які попадали такими от угу. мазками. Різнокольорові, так. Угу. Вот, и такая яркая получается, красивая. Такая работа. Очень с настроением таким позитивным. С позитивом, бо це вже осінь така гарна зараз у нас. Ну, а я ж ще не всі роботи показала ваші. Хочеться ще ж показати іще інші. Так, ось вони які. Подивіться. Валентин цього року плідний художник. Да, у мене була така можливість. Так, і довелося намалювати. І не просто довелося, а ще й було натхнення. Я бачу, що тут роботи з'явилися швидкі, акварельні. А як у вас з олійними фарбами? А от роботи є же ж у нас. Ось ці дві, які, так? По бокам ага. і ззаді у нас теж масляними красками. Оця робота, це вже така серйозна робота. Вона десь, мабуть, брала участь у виставці. Да, була ага. на виставці, це піщанка. На Московську область. Дуже гарна робота. Мені подобається, що багато повітря, багато неба і такі гарні купчасті хмари довелось вам намалювати і вдалося. От що. Гарні, да, надзвичайно. Настроєння передано і состояние природи. А тут теж вже інша техніка. І ті дерева, які позаду, вони вже намальовані такими гарними штрихами, такими кубічними. Це ви вже пробували таким чином? Це акварель же ж теж техніка. Новая бумага использовал, проверял, как она себя ведет. Очень красиво получаются потеки, вот вода, отражение неба.
Надзвичайно гарно, просто неймовірно. І що дуже хочеться ще показати, ще ці дві роботи. Ось дивіться, ще одна акварельна. Такі гарні, їх здалеку, звичайно, краще дивитися. Бо якщо починаєш придивлятися, то такі от мазки, мазки, мазки скрізь. Імпресіон, імпресіонізм. Класні. Живописні все. Такі роботи. Вони такими і повинні бути. А ця вже завершена, так? Чи ще буде? Ну, нет, еще будет доделываться, она большого размера, тут взято состояние и передается движение, направление какие-то, мазки, вот это общее какое-то движение, такой ветер. Композиція така подвижна виходить. Супер, дуже гарна робота і велика така. І я так сподіваюся, що ми ще побачимо її десь на виставці, так? Ми перші, кому ви відкрились, да, кому ви показали ці роботи. Благодарю вас за це, що є таку можливість дається. І ми вам теж, тому що, знаєте, як, коли вперше дивишся на цю роботу, то одразу знаєш, що тобі показали. Так, ну що, вийшла робота? Ну, да, таке состояние так. Красивої осені. Клас. Можна. Подивіться, яка осінь. От здалеку, якщо на неї дивитися, річка отут, а там вже все пожовтіло, почервоніло, разные, травичка. Разноцветные, да, деревья, лес небо. Какой-то, камыши. Клас, вот. Супер, робота вийшла. Вас ну, я ще не домалювала, не домалювала, але я покажу вам, состояние. Що у мене вийшло. Ось така фантазійна робота, така от лава. Я б ще советував вам фігуру, ще не одну, причому, а дві. Треба, треба, я ще допишу. Щоб не було такого одиночества. Чоловік і жінка, так, вони повинні тут іти, прогулюватись. А ось тут цією доріжкою, гарною, осінньою, і гарне осіннє листя, яке тут у нас падає. Ну що, Валентин, дякую дуже за майстер-клас, за те, що сьогодні принесли з собою роботи і дали нам можливість пірнути в ту акварель, в ту красу літню. Гарно все. Я вам теж благодарен, спасибо вам большое. Ну що, малюйте з нами, це добре, це чудово, коли у вас є така можливість.